6 грудня за новоюліанським календарем віряни України відзначають День Миколи Чудотворця. Цьогоріч вперше за новим стилем парафіяни греко-католицької єпархії та православної церкви України зустрічають цей день на початку грудня. Народ завжди горнувся до святого Миколая, незважаючи на те, що він народився в місті Патарії, так як ми його називаємо, мир Ликійський, чудотворець, а сьогодні мощі його перебувають в Італії. Він є також нашим святим, українським святим, особливо святим для нас всіх, і ми сьогодні радісно переживаємо це свято. Миколай Чудотворець, шанований серед святих. Його батьки Феофан і Нонна були заможними людьми, справжніми християнами. Саме тому від самого народження вони ростили сина в релігійній атмосфері. Миколай вирішив щедрим чоловіком, який намагався допомагати всім, хто цього потребував. Весь свій спадок він витратив на допомогу біднякам, приносячи до їхніх будинків іграшки, теплі речі тощо. Всі свої справи Миколай робив таємно. Він великою людиною і біскупом, він був учителем церкви, брав участь в Нікейському соборі, першому Нікейському соборі, який було прийнято про Божество Ісуса Христа. Але чи за це ми святкуємо його? Чи цього ми знаємо? А насправді багато також було вчителів у церкві. Ця добра традиція – дарувати подарунки на свята – збереглася і до сьогодні. Саме від цього дня розпочинається цикл зимових свят в Україні. Це свято завжди приносить нам таку велику духовну радість. І святий Миколай Чудотворець, який народився у другій половині 3-го століття, і він пережив той час переслідування християн і пережив той час, коли Константин Великий вже дав свободу церкві. Отже, такий переломний трохи період. І ми віримо, що, мабуть, сьогодні ми переживаємо такий трохи переломний період, коли в нас є агресія, війна, і ми віримо, що прийде і та перемога, так само, як прийшла потім свобода церкви через вердикт Константина Великого. І свято святого Миколая особливо чекають наші дітки, адже вони чекають подарунки, які святий Миколай їм принесе. Але подарунки нам потрібно також робити один одному. Як добре, як на свято Миколая, ми будемо прощати один одного, коли будемо проявляти особливу таку любов один до одного, найперше своїм рідним. У цей день віряни приходять до храму та посилають свої молитви святому Миколаю. Священнослужителі під час урочистої літургії наголошують на важливості підтримки ближнього, особливо того, хто цього найбільше потребує. Сьогодні у свято Миколая робити їм приємні такі подарунки, як тим людям потребуючим, знедоленим, можливо так матеріально трохи допоможемо, чи фінансово, чи їжею, але також і моральною підтримкою, бо якщо ми не маємо чим їм допомогти матеріально, то навіть якщо скажемо їм добре тихе слово, або помолимося до них, і це буде також приємно і буде таким приємним подарунком. Діти з особливою радістю чекають Дня Святого Миколая не лише через подарунки, а й за можливість відчути присутність дива у їхньому житті. День Святого Миколая – це людина, яка приносить дітям подарунки. Що сьогодні війна у цей час, та якісь діти потребують ці подарки. А що сьогодні ще робили? Ви сьогодні прийшли до храму для чого? Щоб помолитися. Ми сьогодні зустрічаємо Святого Миколая. Хай Бог буде чекати до другого року, щоб війни не було, щоб мир у світі був, щоб були всі діти здорові, і анелетки не погинали, і був мир у світі, щоб батьки їх дозирали, щоб їхні батьки любили. Віряни моляться та просять у чудотворця, аби він приніс такий довгоочікуваний мир на українську землю та вберіг всіх тих, хто за цей мир бореться.